Вітаю у студії «Суспільне Миколаїв». Ексклюзивне інтерв'ю. Наша гостя – директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Оксана Єльчиєва. Оксана, я рада вітати вас в нашій студії. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як змінилось, що змінилось у роботі органів соціального захисту Миколаївщини з початком повномасштабної війни? Насправді, дійсно, на сьогодні установи соціального захисту населення працюють в більш таких складних умовах, враховуючи те, що на території Миколаївської області відбуваються бойові дії, ракетні обстріли, бомбардування. Але разом з цим треба сказати про те, що органи соціального захисту населення, вони на сьогодні працюють в активному режимі, посиленому режимі, але працюють в повному обсязі. Як і установи соціального захисту населення, такі як управління соціального захисту населення, відділи з питань соціального захисту населення працюють кожного дня для того, щоб всі мешканці Миколаївської області змогли отримати в повному обсязі всі ті виплати, які на сьогодні є, також додаткові виплати, враховуючи особливості на сьогодні, в тому числі і масового переміщення осіб, як із територій, які є прилеглими територіями до Миколаївської області, так і відповідно в межах області також відбувається певне переміщення. Так і ті установи, які надають соціальні послуги, тому що сьогодні, як ніколи, особи, які є особами старшого віку, особи 60 плюс особи з інвалідністю потребують ще більшої підтримки, допомоги від нас, тому ми працюємо в повному обсязі кожного дня в посиленому режимі. Оксана, скажіть, будь ласка, скільки на Миколаївщині внутрішньо переміщених осіб перебуває зараз? На сьогодні на території Миколаївської області перебуває близько 43 тисяч осіб, 42 тисячі 680 осіб перебуває, більше 8 тисяч осіб – це ті особи, які безпосередньо були внутрішньо переміщеними особами до початку воєнних дій. Всі інші особи – це ті особи, які або перемістилися з Херсонської області, з інших областей, да, ну, як найбільша кількість осіб переміщається саме з Херсонської області, так і в межах області, з різних територіальних громад, які на сьогодні також або знаходяться під активними бойовими діями, в тому числі щодо мається на увазі ракетні обстріли, да, так і ті, які на сьогодні перебувають в окупації. А яку допомогу вони отримують? Хочу сказати про те, що на сьогодні таку допомогу, як на проживання, отримують внутрішньо переміщені особи в розмірі 2 тисячі гривень для фізичних осіб, да, так зазвичай, да, і 3 тисячі гривень для дітей і осіб з інвалідністю. Хочу сказати про те, що на сьогодні відбувся певна зміна процедури, да, і відповідно ті особи, які подають документи з 1 травня, таким особам буде допомога призначатися саме з 1 травня. Тим особам, які подавали допомогу до 30 квітня включно подавали заяву на отримання такої допомоги, відповідно буде призначена така допомога з березня місяця, тобто протягом 2 місяців вони зможуть отримувати таку допомогу. Березень і квітень включно. Також хочу сказати про те, що таку допомогу зможуть отримати внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з тих територіальних громад, які безпосередньо визначені як такими територіальними громадами, які включені до певних областей, які мають право на отримання допомоги через єПідтримка. Миколаївська область – одна із таких областей, яка входить в цей перелік. І, звичайно, всі ті особи, які переміщуються як із Миколаївської області в іншій області, так і в межах Миколаївської області, мають право отримати таку допомогу. Тобто, ще раз, да, до 30 квітня, хто подав заяву, мають право отримати на таку допомогу і повернутися безпосередньо щодо виплати з березня місяця. Що стосується безпосередньо тих осіб, які подали документи, да, з 1 травня, то, відповідно, така допомога буде оплачуватися з 1 травня. Також треба сказати про те, що окремо в нас існують такі поняття, як безпосередньо довідка про те, що особа є внутрішньо переміщеною особою, і безпосередньо окремо йде мова про нарахування допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Всі ті особи, які подають заяву безпосередньо на отримання довідки, вони, для них порядок не змінився. Йде мова про те, що люди подають заяву, ті, хто перебувають в таких областях. Це Волинська, Одеська, Херсонська, Луганська, Донецька область, також вони є в цьому переліку, Миколаївська область. Інші області, які зазначені відповідно постанові Кабінету міністрів України, мають право на отримання такої довідки. Що стосується безпосередньо допомоги на проживання, то з 1 травня таку допомогу зможуть отримати тільки ті особи, які перемістилися з тих територіальних громад, які визначені відповідному переліку, які затверджують Мінреінтеграції.
за поданням безпосередньо керівництва військових обласних військових адміністрацій та за погодженням Міністерства оборони України. Станом на 30 квітня перелік громад Миколаївської області, які постраждали від військової агресії Російської Федерації, жителі яких зможуть отримати грошову допомогу, як ВПО, розширився з 4 до 15. Про це 2 травня повідомила прес-служба Миколаївської обласної військової адміністрації з посиланням на Міністерство з питань реінтеграції. Скажіть, будь ласка, Оксана, чи змінився порядок нарахування і виплат соціальних допомог жителям цих громад із травня? Хочу сказати про те, що дійсно це досить важливий перелік цих громад, тому що дійсно з травня місяця можуть отримати допомогу на проживання тільки ті внутрішньопереміщені особи, які перемістилися з тих територіальних громад, які визначені в цьому переліку. Тому, відповідно, досить важливим було для те, щоб в цьому переліку були ті громади, які насправді постраждали від воєнних дій, ті громади, в які перебувають в окупації, або ті громади, які є в оточенні, або, відповідно, ті громади, в яких було зруйноване житло, відповідно, мешканців, і безпосередньо особи, які проживають в цих громадах, подавали заявки на те, що необхідно відновити зазначене житло. І дійсно, на сьогодні в цьому переліку є ті громади, які є дійсно постраждали від цього. Хочу сказати, що на сьогодні в цьому переліку 15 громад. Це 4 громади з Баштанського району, це 5 громад в Вознесенському районі, 6 громад в Миколаївському районі. Хочу сказати про те, що включені сюди в цей перелік і Миколаївська міська громада, що також було важливим, включені Снігурівська територіальна громада, Березнеговацька, Горохівська, Широківська, Бузька, Дорошівська, Прибожанівська, Єланицька, також Шевченківська сільська, Мішково-Погрилівська, Глибцинівська сільські громади, які також постраждали від ракетних обстрілів, які відбувалися протягом активних бойових дій з моменту вторгнення Російської Федерації на територію України. Хочу сказати про те, що цей порядок, він є мобільним, він змінюється, тобто протягом тижня він може змінюватися декілька разів, кожні 3 дні можуть відбуватися відповідні зміни, тому ті особи, які перемістилися з інших територіальних громад, також можуть не хвилюватися. Ці громади можуть бути внесені до цього переліку, тобто він постійно актуалізується. На сьогодні мешканці тих громад, які я зазначила зараз, мають право отримати допомогу як внутрішньо переміщена особа на проживання з травня місяця. І ті особи, які вже отримували допомогу безпосередньо з березня квітня місяць, також будуть продовжувати отримувати таку допомогу. Але, звичайно, відповідно, що стосується довідки як внутрішньо переміщеної особи, як я вже сказала, таку довідку можуть отримати всі особи з всіх територіальних громад, які перемістилися. Що стосується допомоги на проживання, то виключно з тих громад, які визначені відповідним переліком Мінреінтеграції. Оксана, а чи буде спрощена процедура призначення житлової субсидії з 1 травня 2022 року у зв'язку з воєнним станом? Так, насправді досить важливим було той факт, що з травня місяця починається неопалювальний період. І субсидія призначається на рік з травня місяця по квітень місяці. Відповідно, виникають питання саме щодо того, яким чином особам продовжувати термін призначення субсидій, термін нарахування субсидій, враховуючи той факт, що не всі сьогодні можуть звернутися до управлінь соціального захисту населення. Тому було прийнято відповідне рішення щодо спрощення процедури призначення субсидій на даний час. І на сьогодні, з травня місяць по квітень місяць, буде призначатися відповідна субсидія без звернень громадян. Тобто на тих територіях, які є тимчасово окупованими, на тих територіях, на яких ведуться активні бойові дії, так, відповідно, будуть призначатися субсидії без звернень громадян. Це значно спростить, відповідно, порядок призначення субсидій, так, тому що людям не потрібно безпосередньо звертатися і надавати заяву щодо призначення субсидій. Також хочу сказати про те, що у разі, якщо, наприклад, на відповідних територіях так є відповідні управління соціального захисту населення, які на даний час не можуть виконувати свою роботу, наприклад, да, якщо це окуповані території або які території оточені, то відповідно також відбувається централізоване призначення всіх виплат державних соціальних допомог, в тому числі і субсидій. Тому хвилюватися з цих причин на сьогодні немає сенсу. Також хочу сказати про те, що на території Миколаївської області абсолютно всі управління соціального захисту населення працюють в штатному режимі. Навіть ті території, які на сьогодні є окупованими, або ті території, які оточені
або на тих територіях, де ведуться активні бойові дії, повністю всі територіальні громади на сьогодні працюють, і управління соціального захисту населення призначають їм всі безпосередні виплати в повному обсязі, в повній мірі. Оксана, а як інші соціальні виплати виплачуються населенню в період воєнного стану? Хочу сказати, що на сьогодні одним із таких головних питань є дійсно підтримка нашого населення. З одного боку, це, звичайно, державні соціальні допомоги, з іншого боку, це надання гуманітарної допомоги для того, щоб мешканці Миколаївської області могли себе почувати більш-менш спокійно і впевнено в тих умовах, в які ми сьогодні живемо. І, звичайно, що питання призначення всіх державних соціальних допомог, воно є на особливому контролі. Хочу сказати, що кожного місяця такі виплати здійснюються своєчасно. Навіть в минулому місяці такі виплати були зроблені завчасно. Хочу ще раз нагадати, що всі управління соціального захисту населення працюють. Є можливість звертатися безпосередньо до територіальних громад через програму «Соціальна громада». Відповідно, здійснюється і призначення, і виплата всіх допомог. Але хочу нагадати про те, що фактично більшість, майже всі державні соціальні допомоги, вони на сьогодні продовжуються автоматично без звернення. Для багатьох соціальних допомог, це допомога сім'ям з дітьми, це допомога особам з інвалідністю. Відповідно, призначення таких допомог, якщо людина звертається вперше, да, це так само стосується і субсидій. Це можна зробити або безпосередньо поштою, або зробити через дію, або безпосередньо, звернутися, ще раз наголошую, до соціальних працівників в територіальній громаді, які на сьогодні працюють, і через соціальну громаду буде відбуватися відповідне призначення. Що стосується осіб з інвалідністю, то також я хочу нагадати про те, що відповідно, якщо ви навіть не змогли пройти МСЕК або продовжити термін інвалідності, то, відповідно, це на сьогодні відбувається автоматично, і питання не стоїть в безпосередньому наданні відповідних довідок. Так само це стосується і субсидій, коли ми говоримо про те, що яким чином будуть призначатися субсидії і чи потрібні безпосередньо довідки про доходи, то на сьогодні хочу сказати про те, що на сьогодні такі довідки є непотрібними. Розмір субсидій буде призначатися, враховуючи певну формулу, яка затверджена постановою Кабінету міністрів України з урахуванням коефіцієнту, тобто буде братися відповідно той розмір субсидії, який призначався в січні, і помножуватися на коефіцієнт 0,16. Тобто таким чином буде визначений розмір допомоги саме на неопалювальний період. Оксана, а які допомоги і виплати забезпечуються з державного бюджету, а які з місцевого? Хочу сказати також про те, що на сьогодні всі державні соціальні виплати, про які ми говоримо, допомога сім'ям з дітьми, допомога особам з інвалідністю, пільги, субсидії, все це відбувається за рахунок коштів державного бюджету. На сьогодні, ще раз наголошую, немає затримок в фінансуванні, тобто все це відбувається в повному обсязі. Що стосується обласного бюджету, то хочу сказати про те, що на сьогодні всі програми, які є і відбувалися в нас, вони всі функціонують. Всі працюють, програма «Турбота» працює і щодо надання підтримки різним видам населення, і щодо надання матеріальної допомоги. Тобто все це на сьогодні продовжує працювати. Також я б хотіла зазначити про те, що, окрім цього, досить багато міжнародних неурядових організацій, урядових, хочуть допомогти Україні, тому що розуміють, що на сьогодні нам потрібна їхня підтримка. І таким чином, що стосується, наприклад, внутрішньопереміщених осіб, то на сьогодні є підтримка і з боку ООН, і з боку Міжнародного товариства Червоного Хреста. Також з боку ЮНІСЕФу є відповідні програми, які на сьогодні працюють. Тобто тим внутрішньопереміщеним особам, які отримують довідку, які отримують відповідну допомогу на проживання, вони автоматично, фактично стають учасниками цих програм міжнародних організацій. І на сьогодні хочу сказати про те, що є можливість учасникам, внутрішньопереміщеним особам, які перемістилися і є відповідний статус, да, вони мають право отримати допомогу від ООН. Така допомога складає 2200 гривень. Також мають право отримати допомогу ті особи, які є платниками податків і фактично працювали на тих територіях, які є на сьогодні, потрапили в зону активних бойових дій. Також мають право отримати допомогу у розмірі 2200 гривень. Також є можливість отримати допомогу у розмірі 2500 гривень. Також є можливість отримати допомогу тим сім'ям, які є сім'ями з дітьми, в котрих є троє більше дітей, від міжнародної організації ЮНІСЕФ. Також є можливість більше 2000 гривень отримати таку допомогу. І все це відбувається не менше, ніж протягом 3 місяців.
От, і, відповідно, така допомога може бути надана зазначеним внутрішньопереміщеним особам. А яким чином на окупованих територіях відбувається нарахування і виплати? Хочу сказати, що якщо ми говоримо про тимчасово окуповані території, що стосується, наприклад, Миколаївської області, то, відповідно, ті управління соціального захисту населення, які здійснюють нарахування, вони знаходяться на підконтрольних територіях України. Тому на сьогодні проблем по Миколаївській області немає з цього приводу. Всі соціальні допомоги, всі державні соціальні допомоги, пільги, субсидії, вони нараховуються тим мешканцям, які проживають, в тому числі на тих територіях, які на сьогодні є, на жаль, окупованим або оточеним. Тобто всі ці виплати, вони автоматично призначаються. Тобто люди не залишаються без коштів і на сьогодні мають право отримати відповідну допомогу, якщо вона нараховується на карткові рахунки. Якщо безпосередньо така допомога нараховується через Укрпошту, то, відповідно, необхідно звернутися до того найближчого відділення Укрпошти, яке працює. Що стосується безпосередньо тих окупованих територій, які, можливо, знаходяться поза межами Миколаївської області, то також відбувається призначення допомог, але воно відбувається за допомогою централізованого призначення або через Міністерство соціальної політики України, або за допомогою іншого управління соціального захисту на населення, яке знаходиться поряд з цією територією. Але хочу ще раз нагадати, що стосується Миколаївської області, то всі управління соціального захисту населення сьогодні працюють на підконтрольних територіях України, тому питань таких не виникає. А чи надається міжнародна підтримка громадянам України? Ви говорили так, про... Так, я хочу сказати про те, що дійсно ми вдячні тим міжнародним організаціям, які допомагають. Я вже сказала, це і ООН, і так, ЮНІСЕФ, так, і Червоний Хрест. Також я хочу подякувати урядам тих країн, які допомагають в якості надання гуманітарної допомоги. Так, наприклад, нас... досить сильно допомагало нам посольство Швейцарії в Україні, яке також надало відповідну підтримку в розмірі відповідно гуманітарної допомоги, продуктами харчування. Також це і Іспанія, і інші країни, і Польща, Румунія. Це ті країни, які допомагають. І дійсно, ця допомога є на сьогодні потрібна, тому що кожен мешканець Миколаївської області дійсно бажає отримати гуманітарну допомогу, тому що на сьогодні ті умови, які перебувають, особливо в деяких територіальних громадах, про які ми вже сьогодні говорили, звичайно, це відбуваються певні проблемні питання щодо фактично отримання продуктів харчування. Але хочу нагадати, що на сьогодні працюють всі територіальні центри соціального обслуговування, працюють центри надання соціальних послуг в територіальних громадах. В кожному з них будь-який мешканець Миколаївської області може звернутися до цих відповідних закладів, отримати гуманітарну допомогу, особливо це стосується тих осіб, які потребують додаткової підтримки. Це і особи похилого віку, і особи з інвалідністю, мами з дітьми, сім'ї з дітьми. Тому, будь ласка, звертайтеся, якщо дійсно є така нагальна потреба, особливо на тих територіях, де відбуваються активні бойові дії, де відбуваються обстріли, де відбуваються, відповідно, певні негативні наслідки настали, звичайно, після активного вторгнення Російської Федерації. Звичайно, маєте право звернутися отримати таку гуманітарну допомогу. А що стосується безпосередньо виплат для внутрішньопереміщених осіб, як я вже зазначила, є можливість отримати додаткові кошти. І, до речі, от ці виплати, які відбуваються за домовленістю між урядом України, між Міністерством соціальної політики і ООН, ЮНІСЕФ, Червоним Хрестом, такі виплати відбуваються в незалежності від того, чи отримує особа відповідну допомогу в межах країни. Тобто це буде додатково відповідні виплати. Ну і, звичайно, ці всі особи, які внутрішньопереміщеними особами, цей перелік надається автоматично до міжнародних організацій, не потрібно подавати додаткові заявки для цього. Оксана, які існують цифрові платформи для надання допомоги громадянам України? Це досить цікаве питання, я вам дякую за нього. Я хочу сказати про те, що на сьогодні першочергово виникає питання, звичайно, щодо забезпечення житлом внутрішньопереміщених осіб, тимчасового розміщення, компактного проживання. І от один із таких безпосередньо електронних веб-ресурсів є такий ресурс, як прихисток «Захисти своїх». Так? І відповідно, на цій платформі можна, вона відбувається якби з двох боків. Да? З одного боку, всі бажаючі мають право звернутися і зайти на цей сайт, подивитися, які є можливості щодо проживання, да, безпосередньо. Що стосується осіб, які готові прихистити, в яких є вільні приміщення, вони можуть також розмістити безпосередньо свої пропозиції на цьому сайті. Таким чином, та особа, яка шукає
відповідно квартиру або житло, також можна звернутися на цей сайт і відповідно автоматично може його знайти і зв'язатися з тією особою, яка може розмістити. Також хочу сказати про те, що прихисток – це досить гарна історія, тому що для тих осіб, які розміщують внутрішньопереміщених осіб, є можливість не просто розмістити людину безпосередньо, що отримати допомогу від держави. На сьогодні приватні особи, які розміщують в себе внутрішньопереміщених осіб в своїх житлових будинках, квартирах, мають право звернутися до органів місцевого самоврядування на ті території, де вони безпосередньо знаходяться, проживають, і відповідно отримати компенсацію в розмірі близько 450 гривень за кожну людину, яка проживає протягом місяця відповідно в цьому приміщенні. Тобто це не просто якби акт доброї волі, да? Тобто ми розуміємо, що сьогодні досить багато людей готові і безкоштовно розміщати внутрішньопереміщених осіб, тому що дійсно єднання української нації, воно сьогодні на найвищому шаблі, ми це бачимо. І я хочу подякувати тим людям, які дійсно розміщують таких людей і дають допомогу. Але окрім цього, ви маєте право отримати і допомогу від держави. Також хочу сказати, що окрім цього є платформа «Допомагай». Платформа «Допомагай» дає можливість також з двох боків безпосередньо отримати допомогу для внутрішньопереміщених осіб і для осіб загалом, які проживають в цілому в Україні, в кожній області. Тобто, з одного боку, особа подає заявку, що їй потрібно. Можливо, там продукти харчування, можливо, медикаменти, можливо, засоби індивідуального захисту, гігієни і так далі. Так? І безпосередньо, з іншого боку, благодійник може взяти цей заказ, оплатити його і фактично сказати, в якому магазині, там, наприклад, Сільпо, Фозі, інші магазини є перелік цих, де вони можуть отримати відповідне замовлення. А якщо благодійник бажає віддати руки в руки, він також може це зробити, безпосередньо віддати. Також, окрім цього, ще є така платформа, як надання «Допомагай», надання відповідних ресурсів в форматі надання, знову ж таки, окрім прихистка, ще є такий шелтер, де можуть розміщуватися безпосередньо внутрішньопереміщені особи. Також можна зайти на цей сайт, подивитися і безпосередньо перевірити, щоб не було шахрайства, відповідно, в яку квартиру, якому можуть надати, в тому числі на тих територіях, в тих областях, де безпосередньо не проводяться активні бойові дії в тому форматі, яких вони проводяться в тих територіальних громадах, областях, про які ми сьогодні говорили. Ну і, звичайно, хочу сказати про те, що на сьогодні також на території Миколаївської області створено більше ніж 20 тисяч місць для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб, які переміщаються як із тих територіальних громад, які є в Миколаївській області, так і з найближчих областей, зокрема з Херсонської області, які далі продовжують свій шлях і переїжджають в інші області, де не проводяться таких активних бойових дій. Але, знову ж таки, є можливість, тобто, будь ласка, звертайтеся разом із Червоним Хрестом, спільно з органами виконавчої влади під патронатом голови облдержадміністрації проводиться робота, яка надає можливість внутрішньопереміщеним особам отримати всю ту допомогу, яку вони потребують. Оксана, я вам вдячна за бесіду. В рамках ексклюзивного інтерв'ю наша гостя була директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Оксана Єльчиєва. Нашу програму завершено. На все добре.